Вот, пожалуйста, сколько мы на улице? Минут 20 были. Вот чайник только закипел. Минут 20, да, потому что я его около двух поставил. Я отключил бойлер, потому что невозможно, чтобы и электрическая плитка, и бойлер. А там еще работает в данный момент дуйка. Просто будет выбивать пробки и все. Онкохвора дружина Петра Погорєлова Марина Рашкова не підіймається з ліжка. Жінка говорить, відсутність опалення дуже помітна. В хаті холодно. Мені лікарі дозволили по півгодини сидіти, а зараз сісти неможливо. Дуже холодно. Раніше хоч заносили, я могла сісти, умитись хоча б тут, у квартирі. А зараз ось все моє вмивання. Серветки, тому що це просто неможливо. Про те, що їхній будинок відрізають від газопостачання, Петро Погорєлов дізнався від сусідки. Я вискочив з двора сюди, ну тут стояла машина. Я вибіг з двору сюди, тут стояла машина «Миколаївгазу», зварювальник відрізав, но в цілому він вже закінчив, тому що коли я підійшов, він вже просто заварював заглушку. 25 січня 2022 року, коли зрізали трубу, співробітники акціонерного товариства «Миколаївгаз» повідомили господарю, що цю ж трубу опломбували 20 листопада 2020 року. Петро Погорєлов говорить, жодних повідомлень про це не отримував ані тоді, ані зараз. А пломбу не бачив, адже труба розташована за будинком, де він не ходить. У 2020 році, 20 листопада, мені за версією «Миколаївгазу» опломбували газ, встановили пломбу. Я, чесно кажучи, навіть не уявляю, який вигляд вона має. Неважливо. Відтоді я теоретично мав бути відключеним. Втім, чомусь я користувався, я сплачував, приходили смски. Таку-то суму ви повинні сплатити в цей місяць. Я сплачував, у мене є платіжки врешті-решт. Відстежити кожного споживача індивідуально неможливо, говорить речниця акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Якщо споживач відключений, тобто в нього тимчасово припинене газопостачання, що стосується розподілу газу, незалежно від того, споживає він газ чи ні, йому нарахування йдуть відповідно до кодексу РМ. Це щомісяця фіксована сума відповідно до обсягу спожитого газу минулого року. То люди, які навіть не користуються газом, вони все одно сплачують за розподіл газу. Тому ми навіть не можемо побачити у нього одразу ось це споживання. Відсутність пломби, за словами Еліни Луцкевич, виявили фахівці бригади по перевірці раніше відключених абонентів. Споживач продовжує користуватися газом, а пломба відсутня. Тобто він самовільно цю пломбу зірвав. Йому було повторно припинено газопостачання у зв'язку з порушенням кодексу ГРМ, а саме пункт 1.7, розділ 7, глава 6, це самовільне відновлення газопостачання. Якщо пломбу дійсно встановлювали, цьому мають бути докази, говорить експерт з енергетичних ринків Андрій Зінченко. А для врегулювання суперечки потрібне двостороннє обговорення питання. У разі встановлення обмежувального пристрою повинен був складений акт. До цього акту є прізвище людини, яка його склала, та останніми роками практично скрізь використовуються засоби фотографування, тобто можна щонайменше подивитися, чи є взагалі якісь підстави про це говорити. Якщо такі підстави є, то розбиратися трохи далі. Якщо таких підстав взагалі не знайдеться, то це підстава вже для юридичної відповідальності. У листопаді 2020 року газопостачання будинку Петра Погорєлова призупинили у зв'язку із витоком газу. Після проведення ремонтних робіт і усунення цього витоку кран на газопроводі було опломбовано, тому що споживача не було вдома, і за відсутності його вдома ми не можемо відновити газопостачання. Тому цей кран було тимчасово опломбовано. Аварійний витік газу практично завжди 100% підстава для відключення, говорить Андрій Зінченко. Ми повинні розуміти, що газова служба – це служба, яка дуже зарегламентована, а отже, якщо все ж таки такі інформації якісь були, то мають бути певні документальні підтвердження, або там записи, або там доповідні записки, або виїзди і все таке інше. У ситуації планують розбиратись, та якщо доведеться, звертатиметься до суду, говорить Петро Погорєлов. Адже, за словами чоловіка, про пломбування не знали, а про те, що відріжуть газ, його не повідомили. Якби я знав, я, звичайно, прийшов розбиратись, у чому справа і як. Питання було б інше. А тут просто прийшли, обрізали, йди на Нікольську розбирайся. Ви що, люди? Валентина Гурова, Юлія Філімон, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.